Що? Приблизно така реакція може бути у кожного українця, коли він дізнався, куди пішли гроші з народного Байрактару. Якщо ви були десь в експедиції і тільки зараз вийшли в інформаційний простір, пояснюю. В червні Сергій Притула і його благодійний фонд збирали гроші на 4 Байрактари. Тоді українці скинулися аж на 600 мільйонів гривень. А компанія «Байкар» сказала, що безкоштовно подарує безпілотники Україні. Гроші залишилися у нас. І тоді Притула сказав, що разом з міністром оборони Олексієм Резніковим вони вирішать, куди підуть ці гроші. І от тепер момент настав. Українці, ви космос. Ми купили супутник. І як тобі таке, Ілон Маск? Супутник! Але це не тільки фізичне космічне тіло, яке літає по орбіті. Це означає дещо більше. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ISI. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. І ось тепер пазл складається. Звідки беруться оті бавовни, вибухи, якщо бути серйозним, в Криму, біля Джанкою, на півдні, на сході України? І чому окупанти так палають? Все це дає нам змогу розуміти. Українська армія, Олексій Резніков, Валерій Залужний, керівник ГУР МО Буданов отримали тепер доступ до надсучасних технологій і розвідданих, а саме знімків супутника з космосу. І тут я абсолютно на 100% погоджуюся з Сергієм Притулою. Це неймовірне досягнення. І таке уявити собі просто було неможливо. Ми будемо битися з вами на суші, на морі, в повітрі, а відтепер і в космосі. Працюємо для перемоги і до перемоги. Слава Україні!